вітаю наших глядачів. З вами «Дійові особи». Програма, яку ми говоримо, як Івано-Франківський виконавчий комітет проходить випробування владою, чи має він потенціал, аби створити умови для ефективної життєдіяльності міста і забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку. Певною мірою ці темпи були задані і в непростому 2010-му році, який супроводжувався відомою фінансово-економічною кризою і двома виборчими кампаніями. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з головною дієвою особою нашого телевізійного циклу, першим заступником міського голови Івано-Франківська Зіновієм Фітилем. Добрий вечір, пане Зіновію. Добрий вечір. Розпочав свою роботу оновлений виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради. Як, власне, на початках шліфуються от робочі відносини між представниками Івано-Франківської мерії, власне, на перших стартових засіданнях виконкому, наскільки ці проекти рішень, які ви зараз будете ухвалювати, є актуальними на перспективу і наскільки вони розширюють оперативний простір роботи виконавчого комітету вже в новому році? Дякую за запитання. У нас відбувається перше засідання виконавчого комітету в новому складі. Значить, ви знаєте, що він є розширений склад виконавчого комітету. Було 12 членів виконкому, зараз є 18. Є представники різних політичних партій, різних громадських організацій, представники від навколишніх сілик міста Івано-Франківська. Тому він, скажімо, і додає більше зацікавлених людей є в цьому, щоб приймалися правильні рішення. І ну, я рахую, що стартували ми добре. Зрозуміло. Ті проекти рішення, які ви зараз розглядаєте, наскільки вони дають змогу почати роботу вже, очевидно, з чистого аркуша от, в новому році? Ну, з чистого аркуша не можна стартувати, тому що є робота, яка йде кожноденна робота, і вона має має свої зобов'язання, тому там ряд питань є такі поточні питання, які завжди вирішувались. Щодо таких актуальних питань, нагальних питань, якихось таких віхових, значимих, це, мабуть, буде прийняття бюджету. І, по крайній мірі, сьогодні йде ще обговорення бюджету в депутатських комісіях, депутатський клуб, виконавчий комітет ще буде розглядати. Тобто, я вважаю, такі питання, як прийняття бюджету на 2011 рік, воно буде таким ключовим питанням, але ми ще його не розглядали. Чи для нового виконавчого комітету актуальним будуть будівельні процеси у Франківську? Чи вони відбуватимуться так, як планувалося минулому році, на основі громадських слухань, чи в мікрорайонах, чи в житлових кварталах, де, власне, розташовані будівельні майданчики? Будівництво Івано-Франківську вийшло, скажімо, таку стадію, ви знаєте, трошки воно так якби заморозилося. Ряд забудівників відчувається певне затишення на будівельних майданчиках. Ряд забудівників не має можливості будувати. Ті, які будують, працюють на тих земельних ділянках, скажімо, на тих об'єктах, які вже були розпочаті роботи, у них раніше. Система щодо надання земельних ділянок, вільних земельних ділянок, дуже проста і прозора на аукціоні. Щодо громадських слухань, це є на рівні закону. Люба нова будова повинна пройти процес, однією складовою якої є громадські слухання. Без громадських слухань нове будівництво не може розпочатися. І є ще одна така, скажімо, інстанція, яка дуже серйозна для забудівників, для прийняття рішення про дозвіл на будівництво, має бути рішення сесії. От рішення сесії – це вже є досить такий серйозний аргумент для того, щоб або дати забудівнику можливість будуватись, або відхилити. Навіть при наявності того, що можуть бути позитивні громадські слухання. З невіру, що рік, що завершується, обійшовся без земельних аукціонів, а вони планувалися. Які обставини, що спричинило, власне, до того, що ці процедури тимчасово згорнуті? Вони не згорнуті. Ми оголосили, ми підготовили, і було дане оголошення про проведення земельних аукціонів згідно чинного законодавства. На превеликий жаль, ми не мали ні одного претендента на викуп землі. Це зрозуміло. Банки не дають кредитів під відповідні низькі відсотки. Потенційні інвестори ще поки що вичікують. Чи має намір виконавча влада все-таки поглибити земельно-орендні відносини Івано-Франківської, якщо говорити про ті пакети рішень, які ухвалювалися на міською радою на попередніх сесіях, наскільки вони повинні бути актуальними і для міського бюджету, і, очевидно, для бюджету розвитку? Земельні відносини, вони тут, скажімо, в таких трьох напрямках. Це є фізичні особи, це є юридичні особи.
І, скажімо, щодо фізичних осіб, там все зрозуміло. Це земля або для сільськогосподарського призначення, або люди узаконюють землю, скажімо, під своїми будівлями. Тому цей процес є і буде. Щодо юридичних осіб також. Практично земельні відносини з юридичними особами будуються зараз таким чином. Хто має майно або нерухомість, він має право на продовження договору оренди, на заключення договору оренди. І третій напрямок, як я сказав, це продаж земельних ділянок. Вільні земельні ділянки ми вже з вами обговорили, що практично не було бажаючих. А ті, які мають майно і мають бажання викупити земельні ділянки, вони вправі подавати. Хоча теж я скажу вам, що при тому всьому, що були дозволи сесії міської ради на викуп земельних ділянок для підприємств та окремих суб'єктів господарювання, і вони мали вже укладені договори, вони їх не виконують, тому що немає можливості, немає коштів. І єдиним таким, я вважаю, і це серйозним джерелом, мабуть, надходжень могло би бути щодо землі до бюджету, це інвентаризація земель міста. Ми повинні зрозуміти, скільки в нас земельних ділянок, хто їхні господарі, хто платить, хто не платить і чому не платить. Тобто, провівши інвентаризацію, ми будемо мати, я вважаю, досить вагомі і серйозні збільшення надходжень до бюджету. Але для цього треба виділити кошти на інвентаризацію землі. Це є досить такий вагомий на бюджетне навантаження, скажімо, маленький мікрорайончик може коштувати 200-300 тисяч гривень провести інвентаризацію. Я вже мав розмову з депутатською комісією з питань будівництва та земельних відносин. Вони з повним розумінням до цього питання відносяться і, мабуть, також будуть ініціювати щодо збільшення фінансування питання про інвентаризацію земель міста Івано-Франківська. Зіна Ігоровичу, в цій площині проблематики, про яку ви говорите, чи тут лежить і проблема мікрорайону Черешеньки, певні роботи здійснювалися от в поточному році? Чи це абсолютно це інший трошки інші, варіант? Інші речі. Черешеньки, ви знаєте, це є, скажімо, мікрорайон, можна його так назвати, який виділений черговика міста Івано-Франківська для, це бюджетники в основному? Для індивідуальної забудови. Освітяни, має працівники охорони здоров'я? Це є, там є декілька категорій людей. Перше, це є люди, які мають пільгові категорії людей. Це є люди-чорнобильці, афганці, також є багатодітні. Це є пільгова категорія людей. Це є освітяни, як ви сказали, це є медики. І частина земель, або, скажімо, майже 50% – це є жителі мікрорайону Пасічна. Але там інша ситуація. Там ситуація полягає в тому, що, скажімо, сусіднє село Загвіздя також має які бачення на ці землі. І тому і в зв'язку з тим, не що хоче. Немає на сьогоднішнього дня узгодженої межі міста Івано-Франківська якраз на цій ділянці, тому у нас йдуть судові засідання. Ми вже було проведено 5 судів із 6, 5 судів підтвердило те, що місто Івано-Франківськ має право на ці землі. Тому після завершення тих судів, після обговорення даної проблеми з керівництвом Тисменецького району, з сільським головою та сільською радою та громадою села Загвіздя, я надіюсь, що ми знайдемо нормальний, спокійний вихід, щоб було можливість вирішити це питання як для мешканців міста, так і для сільської громади. Резіною, ми з вами вийшли на тему генерального плану розвитку Франківська. Він зазнавав часткового коригування упродовж 2010 року. Чи надалі міська виконавча влада має намір вести пошуку до оптимального варіанту географічного розташування чи розширення меж Франківська, його кордонів? Бо в цих наявних кордонах дійсно місто вже затиснути з різних районів і, по суті, воно задихається. Ну, це питання, скажімо, треба розглядати трошки більш глобальніше, як генеральний план міста. Треба розглядати, мабуть, його як співіснування міста та навколишніх сіл та, скажімо, Тисменецького району. Абсолютно правильно стоїть питання про те, що місто вже в своїх таких потенційних можливостях щодо тих земель, які вони мають, доходить до якогось певного рівня, що далі розвиватися не може. Тому є така
перспектива, ми закладаємо на це гроші щодо розвитку міста, скажімо, на 10-15 років вперед. Це є і об'їзні автомагістралі, це і розвиток міста в напрямку Тисмениці, в напрямку Львова, Галича, в напрямку Калуша. Тобто є такий перспективний план. Щодо генерального плану міста, він повинен оновлюватися, тому що час не стоїть на місці, кожен раз виникають нові, скажімо так, пропозиції. У нас була така комунально-складська зона, яка практично умерла. Люди мають можливість, викупивши ті приміщення, перепрофілювати свої приміщення під інші, навіть під будівництво житла, але для того треба внести корективи до генплану міста. Генплан міста – це є один з таких фундаментальних каменів, на якому тримається розвиток міста. І тому ми це питання тримаємо на контролі. От під час виборчої кампанії багато говорилося про реалізацію певних і потужних інфраструктурних проєктів, об'їзна дорога, розвиток Хриплицького промислового вузла. Чи це залишається в перспективі, чи це все-таки є прожекти? Ні. Це є нормальна річ, якою треба займатися. Ми говорили тільки що з вами про інвентаризацію земель. Одним з першочергових завдань по інвентаризації земель – це є Хриплицький промисловий вузол. Ми маємо два села – Хриплин і Микитинці, які десь географічно зачіпають Хриплицький промисловий вузол землями. І тому ми повинні провести інвентаризацію і там, і там. І для майбутнього потенційного інвестора повинно бути, і нам повинно бути зрозуміло про те, що потрібно там 2 гектара землі такого-то призначення. І ми знаємо, що дана земельна ділянка може бути при умові, що там є землекористувачі, які вже зараз є. Ми повинні з ними провести якісь перемовини, переговори щодо викупу землі і так інше. Це є процес, який необхідно продовжувати. І багато, я думаю, зараз депутати міської ради мають проєктів, я рахую таких перспективних проєктів з поглядом на майбутнє, і вони також, мабуть, запропонують, не мабуть, а точно запропонують декілька таких перспективних проєктів щодо розвитку міста.